Абсурдні звинувачення вже офіційно, таємний свідок і відеозатримання від ФСБ. В окупованому Криму розкручують сфальсифіковану справу проти кримського татарина Едема Бекірова, якого російські силовики схопили 12 грудня при в'їзді на півострів. Інваліду першої групи, в якого ампутована нога, шунти у серці і цукровий діабет, закидають ввезення в окупований Крим 200 патронів та 12 кілограмів тротилу. Рідні шоковані. На початку року Едему Бекірову зробили надскладну операцію на серці, після якої він довго фізично оговтувався і перевозити вантажі, про які заявляє ФСБ, звісно, не міг. А в юристів купа запитань до самого тексту обвинувачення. Продовжить Вікторія Бойко. Цей матеріал оприлюднив один із пропагандистських кримських телеканалів. На кадрах видно, як Едем Бекіров на милицях у супроводі російських силовиків іде до автівки. А на наступних кадрах показують цілий схрон, тротилові шашки та набої. За версією кримських слідчих, усе це належить Едему Бекірову. У матеріалах справи йдеться про те, що він буцімто передав 14-кілограмову валізу чоловіку на прізвище начебто Меметов. Сталося це у Сімферополі. Цей так званий громадянин Меметов проходить у справі у якості таємного свідка. На підставі його свідчень проти Бекірова відкривають справу. Адвокат Олексій Ладін стверджує, усі докази обвинувачення сфальшовані. У матеріалах справи немає жодної конкретики. Навіть так званий таємний свідок Меметов не дає особливих прикмет обвинуваченого Бекірова. Передвигается, так скажем, очень небольшой скоростью, да, и когда человек подходит на костылях, такая деталь явно бросилась бы в глаза. Однако ничего этого в вопросе нет. В вопросе секретного свидетеля. Ще дивніше виглядає той факт, що таємний свідок, слів якого виявилось достатньо для арешту інваліда, навіть не зміг згадати день, коли отримав вибухівку. Навіть приблизної дати не назвав. Ну, это заготовка, которую тоже вбросили и будут эксплуатировать. Что он в прошлый приезд это привез, где-то спрятал, потом сказал этому лжесвидетелю, и этот лжесвидетель теперь дает показания. Если был заказ на возбуждение уголовного дела, то российские спецслужбы дурака сваляли. Чи є той свідок взагалі – велике питання, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров. Справа побудована лише на непевних звинуваченнях цього таємного свідка Меметова, явна ознака фальшування. Вона йде в матеріалах псевдо. Це просто така класична заготовка, класичний такий момент у діяльності російських ФСБ, коли вони самі створюють імітацію якоїсь дії, потім знаходять ту людину, яку з їхньої точки зору доцільно покарати. А донька Едема Бекірова Елеонора розповідає, що в той період, коли за версією слідства начебто відбувалась передача валізи з арсеналом, батько мав дуже важкий стан здоров'я, адже переніс надскладну операцію на серці і фізично неспроможний був навіть підіймати щось важче за пляшку з водою. В мае как раз был 4-й месяц уже после операции, именно после реабилитационного периода. Он не мог даже поднимать бутылку с водой. То есть он даже когда кашлял, ему надо было руки держать вот так вот, чтобы не расходились швы, так как грудная клетка была полностью разрезана. Одноногий человек с сахарным диабетом тащил 14 килограмм или сколько там килограмм эту сумку. Но даже если если следственный эксперимент они сделают, он даже до туалета не дойдет, этот человек сам. Ленур Ісламов, один із організаторів економічної блокади Криму та засновник громадського формування «Аскер», називає матеріали обвинувачення та сюжет пропагандистського телеканалу про Бекірова повним абсурдом і наклепом. Він розвінчує одну брехню за іншою. По-перше, Едем Бекіров ніколи не був членом батальйону Нуманах Челебіджхана. По-друге, такого батальйону взагалі ніколи не існувало. Були ідеї його створити, однак в життя вони так і не втілились. Натомість, після блокади Криму було створено суто громадське формування «Аскер». І третя брехня. В «Аскері», як в громадському формуванні, ніколи не було зброї. Мы создали гражданское формирование «Аскер», которое стоит вместе с пограничниками на временно административной границе с Крымом, так называемый КПВВ с Крымом. Вот о чем мы и говорим. И оно никакое не вооруженное, мы не можем носить оружие внутри пограничной территории.
Не можем. Та у кримських пропагандистів говоримо саме так, бо своїми колегами-журналістами ми назвати їх не можемо. Правда, вочевидь, своя. Для матеріалу знайшли навіть свідка, що розповідає про те, як Едем Бекіров служив в батальйоні Челебіджихана та навіть знущався з декого. Ось цей чоловік – Рустем Османов. Построили весь батальон и показали, что вот что вас ожидает. Если вы так будете убегать, вот что вас ожидает. Били автоматами, ногами, чем могли, разбили голову. Ну, насколько я знаю, с кем бы он не общался, против Крыма, против, то есть Российской Федерации, как бы против этого всего. Он не хочет, чтобы Крым оставался при России, как бы, то есть он все-таки хочет, чтобы вернулся Крым к Украине. Хто такий Рустем Османов, засновник громадського формування «Аскер», не знає. Відомо про цього чоловіка лише те, що після анексії Криму потрапив на гачок до ФСБ. Я вообще не представляю, где они его взяли. У нас, конечно, на блокаде было много людей. Приезжали, уезжали, там пачками людей, ну, неравнодушные, так скажем, люди. Но я бы запомнил вот такого малограмотного человека, ну, как минимум запомнил. Вот это делается для чего? В итоге для того, чтобы этого человека посадить. Для того, чтобы сформировать такой портфель таких вот дел, которые можно было потом доказывать, что вот посмотрите, крымские татары — это не мирные граждане, крымские татары — это вот не те люди, которыми на самом деле как бы мы должны гордиться, а те люди, которые вот посмотрите, Украина, вы у себя тоже приютили, они не нужны, они на самом деле как бы террористы, экстремисты, все такое прочее. Наразі адвокат Олексій Ладін збирає матеріали для подання справи до Європейського суду з прав людини. Оскаржуватимуть і незаконне ув'язнення, і утримання в жахливих умовах інваліда. Адже навіть за російським законодавством людину із переліком хвороб, як у Бекірова, не мають права тримати у звичайній камері в СІЗО. Вікторія Бойко, Заман, АТР.